Тереза Лазар з дитинства захоплюється акваріумами, але з часом хобі довелось відкласти, аж поки не підріс син, якому вона і подарувала його перший акваріум, ділиться жінка. З тих пір пані Тереза взяла серйозно розвивати своє захоплення, в результаті призові місця на виставках. Поїхала на Львівський, у Львові була четверта виставка наноакваріумів. І я вирішила спробувати себе, це було мені страшно, бо це вперше, кудись їхати, там вже такі знатні акваріумісти, вже цим займаються давно. Ну, нічого, поїхала, зайняла тоді перше місце. Наступний рік знову поїхала на виставку, так само перше місце завоювала. Звідси з'явилася ідея організувати такі ж виставки в Ужгороді. Однак цього разу пані Тереза участі не бере, хоч свої роботи їй представили, але поза конкурсом. Ділиться досвідом створення підводного світу. Це бажання щось зробити нове, щось цікаве. Ну, це має бути зсередини десь в людини йти. От вона має хотіти не просто так щось там натикати, накласти якісь рослинки. Це людини зсередини має бути. Любов має бути до живого, до прекрасного. Головне при створенні такого водного царства варто врахувати співвідношення об'єму води з кількістю рибок, рослин та інших об'єктів у акваріумі. Якщо неправильно підібрати пропорції, коли рибини підростуть, їм може забракнути місця. Втім, у цих дивовижних акваріумах є не менш дивовижний сусід – Пітон Йон. Він дуже ручний і добрячисько в нас. В нього тут всі умови, і басейн, і обігрів, і все в нього. І він дуже такий ласковий, він дуже любить до людей полащитись, дітей дуже любить. Виставка триватиме 2 тижні, працюватиме щодня, вхід вільний. До речі, кожен відвідувач може проголосувати за улюблений акваріум і тим самим принести перемогу його власнику.